Щасливий не той день, коли людина з'являється на світ, а той, коли у ній з'являється світло. Запрошую до нашого міста добра, де ваші доброта і милосердя здатні робити дива для тих, хто зневірився. Це програма, яка єднає тих, хто потребує допомоги з тими, хто здатний допомогти. І сьогодні ви дізнаєтеся про такі історії. Поспішайки – так називають перечасно народжених діток. Для їх порятунку потрібно вдвічі більше уваги лікарів, батьків, а ще спеціальна апаратура. Анмют – увімкни звук. Вдячність за можливість чути втілилась у соціальний проект для людей з порушенням слуху. Усіх охочих його перевірити. Герої сьогоднішньої нашої програми своїм прикладом доводять – добрі справи повертаються ще більшим добром. Нагадаю лише, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Олена ніколи не сиділа в декреті, а її успішна підприємницька діяльність вражає багатогранністю і швидкістю втілення у життя. Вона засновниця кількох дитячих садків та віднедавна і школи. Мама Мішель, Лаури, Сімони і Натана вважає, що діти – це тригери, які запускають процеси якісних змін у світі. У нашій студії Олена Відєрнікова. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Олена завжди знала, що у неї буде велика сім'я, і з чоловіком планували не менше трьох діток. Та коли були при надії четвертою дитиною, щось пішло не так, і її хлопчик народився раніше. Увага на екран. Передчасно народженими вважаються діти, які народились у терміні від 22 до 37 тижнів гестації. За підрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі близько 15 мільйонів дітей щорічно народжуються раніше строку, а понад мільйон помирають унаслідок ускладнень, пов'язаних з передчасною появою на світ. Стан здоров'я та розвитку ранніх пташок визначається якістю та ефективністю діагностики і вчасної медичної допомоги. Про ранніх пташок будемо говорити з нашими гостями. Я їх радо представляю. Олеся Азарова, керівник відділу комунікації громадської організації «Асоціація батьків передчасно народжених дітей «Ранні пташки». Закінчила Національний університет Києво-Могилянська академія за спеціальністю політологія. Вже 15 років працює у сфері зв'язків із громадськістю. Інеса Сидоренко – лікар-педіатр-неонатолог відділення другого етапу виходжування недоношених дітей перинатального центру міста Києва. Закінчила Національний медичний університет імені Богомольця, отримала повну вищу освіту за спеціальністю педіатрія. Підготовку проходила у клінічній ординатурі при Національній медичній академії післядипломної освіти імені Шупака за спеціальністю неонатологія. Навчалась в інтернатурі, аспірантурі та магістратурі на кафедрі неонатології Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупака, здобула кваліфікацію лікаря-спеціаліста за спеціальністю неонатологія. Пріоритетні напрямки роботи – лікування захворювань новонароджених дітей, виходжування передчасно народжених немовлят. В їх сім'ї сформувалась чудова традиція – раз на два роки в листопаді народжувати дівчаток. Так з'явилися на світ Мішель, Лаура та Симона. І попри те, що друга донечка Лаура – особлива дитина, подружжя Відєрнікових не відмовили собі у тому, щоб стати щасливими батьками ще однієї дівчинки і віднедавна хлопчика. Минулої зими підкоригував сімейні традиції Натан. Більше у нашому сюжеті. Олена ще не всі речі розпакувала з пологового будинку. Їй досі моторошно згадувати зиму минулого року, коли життя її і малюка було на межі. Ось так от раптом, коли довкола безтурботно вирував передноворічний настрій, а у найближчих планах було відкриття приватної школи, ведення справ діючого садочка, проекти, будівництво будинку і багато всього того, що творить її життя. Все трапилось неочікувано. Абсолютно рівному місці. Да? У мене були інші плани взагалі на день. І я нічого надважкого не піднімала. Я була на манікюрі, я була в салоні. От, у нас ввечері мали бути зйомки. Я розумію, що в мене проблема. Я починаю втрачати кров, і я вже зі знімальному майданчику, я посміхаючись, кажу, люди, я зараз на 30 хвилин, там вже всі майстри зайняті. Може, зараз на 30 хвилин, кажу, мені дуже треба. І зателефонувала лікарю, яка вела її вагітність, і та одразу їй порадила відправлятися у пологовий будинок. Будинок, де є спеціалісти, які готові до народження ранньої пташки. Олена була на 31-му тижні вагітності. Ми планували народжувати в Ізраїлі, в мене тут не було ні з ким домовленості, жодних абсолютно. З моменту дзвінка
да, там до моменту вже народження Натана пройшло 65 хвилин. На щастя для Олени і її хлопчика все минулося благополучно, хоча перших три дні навіть не було зрозуміло, чи дитина виживе. Але крихітко виходили, і на це пішло у порівнянні з іншими передчасно народженими дітками лише місяць і значно менше коштів, аніж у тих породіль, немовлята яких були у більш критичному стані. Я просто була свідком того, як не врятували. Я просто бачила, які бюджети витрачають інші дівчата, наприклад, яким так не пощастило. Тому що я там лишала ліки, да, там іншим, безкоштовно. Тому, маючи власний досвід і розуміння ціни дитячого життя, долучилась до щорічного благодійного проєкту, який покликаний зібрати кошти на обладнання для порятунку передчасно народжених дітей. Щоб таких, як каже Олена, космічних станцій з неймовірною кількістю трубочок, приладами, які постійно сигналізують, якщо щось не так, з датчиками температури, пульсу, дихання, введення ліків, щоб усе це було доступне у пологових будинках по всій Україні. Народжені передчасно діти – це реально лотерея. Є історії, де це міг бути там запланований кесарів розтин, а є от такі от історії, як у мене, коли просто вже рятували мене і малого. Олено, скажіть, будь ласка, ті 65 хвилин були найскладнішими? Насправді ні, тому що в цей якраз період ти найменше розумієш, що з тобою взагалі відбувається. Тому що в цей момент ти вирішуєш якісь питання, які є найбільш критичними. Це логістика, це лікарі, це дзвінок чоловікові. У мене з собою не було обмінної карти. Я мала згадати, де вона є вдома, тому що якраз я спустошила свою сумку, коли йшла по справам. Єдине, що точно пам'ятаю, що я розмовляла зі своїм хлопчиком, коли ми їхали в таксі, ще до пересадки, до швидкої, що це Україна. Тут може бути все, що завгодно. В тебе завдання тримати пульс, тримати серцебиття, а потім дихати. Я вирішую питання логістики і домовленості. Давай з тобою працювати як команда. Насправді, тут є дійсно дуже кльові лікарі, в чому ми впевнилися якраз другою нашою дитиною, тому що насправді лікар, якраз який врятував життя і поставив на ноги другу дитину, Лауру, це якраз лікар України. Хоча ми проїхали весь світ. Де побачив світ Натан? Це 7-й пологовий будинок, перинатальний центр. Я насправді далеко не спеціаліст в пологових будинках України, тому що я навіть не вивчала цю справу. Я дуже довіряла лишень своєму лікарю, який сказав, що тобі лишень туди, тому що там є вся апаратура, там є саме ті спеціалісти. І зрештою, мене вже зустрічала команда, яка так само була випадковою на цей день. Олеся, ви так само можете приєднатися, тому що так само були пацієнткою. Так, ми так само з моїм сином потрапили до 7-го пологового. Він народився передчасно на 29-му тижні з вагою 370 грамів. Коли я дуже сильно хвилювалась, мені сказали, який тиждень, 29-й, та для нашого взагалі пологу це доношена дитина майже. Тобто ми з цим справимось, ви не хвилюйтесь, все буде гаразд. Загалом це майже 2 місяці зайняло. Інес, таких, як ми тут зібралися, на жаль, щороку більше, каже статистика. Чому? Насправді, на даний момент часу від 30 до 50% передчасних пологів у всьому світі не з'ясована етіологія, не з'ясована причина цих пологів. І тактика акушер-гінекологів, неонатологів, звичайно, максимально збільшити навіть кожен день, особливо для таких вразливих дітей, там, які з дуже малою масою тіла, менше 1,5 кг, це вже впливає на подальший розвиток і на подальшу адаптацію цих дітей. Ви в Києві єдиний такий центр, правильно, який от спеціалізується на таких пологах? Звичайно, що більш оптимальною тактикою для передчасно народжених дітей народжуватись в перинатальному центрі. Тому що саме в перинатальному центрі достатня кількість обладнань і спеціалістів, які максимально бережно, максимально спрямовано саме на краще виходжування дітей. Звичайно, якщо матір не встигає доїхати до перинатального центру, вона може народити в будь-якому пологовому будинку. Але у всьому світі більш оптимальною тактикою транспортування є інутеро, тобто утробі матері. Тому, звичайно, краще народжувати в спеціалізованих перинатальних центрах, які, в принципі, є не лише в Києві, по Україні їх достатня кількість. Олено, коли уже ваш хлопчик народився, що для вас було найскладнішим? Те, що мене дійсно там вразило, нас перевозили, переносило 15 дівчат. Тобто, це навіть не одна-дві людини, це дійсно була як космічна станція, яка в мене в'їхала в палату, тому що поки вирівнювали температурний режим,
поки перевірили всі розетки, поки перевірили там всі отвори, чи працюють там подача повітря, я не знаю, там тиску. Потім його перекладало 15 дівчат. Я от на це все спостерігала і розумію, що зараз вони всі 15 вийдуть. Я лишусь з ним один на один. І що робити? Не мала моніторити, коли там падає, наприклад, сатурація, коли падає там тиск, коли не так він дихає. Але ж Натан же ж, він вже хотів дихати самостійно. І тому втримати в нього на голові цю трубку з мотузочками і з шапкою було неможливо. До речі, і досі йому одягнути шапку нереально. Він пам'ятає, як він її знімав ще після реанімації. Точно такий відточений рух абсолютно. Що було насправді найважчим, це, от, певно, ці всі 3 дні першого перебування на другому етапі. Реально, ти сам себе почуваєш? Ну, так собі. Я реально боялась засинати, боялась не почути якийсь там звук. Ну і зрештою, перша ніч, вона була особливою саме тому, що в мене в кімнаті, певно, кожні 20 хвилин була вся команда, тому що щось йшло не так. Там ще є цілий алгоритм вигодовування. Для мене було найважче не забути, не переплутати, зробити все правильно за алгоритм, потім все відмітити, потім подати ще вірну кількість цих ліків, тому що десь там одна краплинка, десь дві краплинки, це додати, потім перемішати. Для мами будь-якої народити передчасно – це вже великий стрес. В основному причина – чому зі мною? Невже я в чомусь винна? Але от саме оця от можлива зайнятість, що от по хвилині вона участвує в цьому догляді. І вона знає, що от зараз моя дитина дихає, вона розовенька, вона плаче. От як Натан знімав свої шапки, вона возмущається, значить вона вже активна, значить з нею вже все добре. В багатьох розвинених країнах за кордоном батьки не мають можливості знаходитися 24 години на добу з своєю дитиною. І вони переживають. А тут вони мають можливість тут бачити ще важливо і знати. Сказати, що і в реанімаційне відділення батьки можуть заходити і перебувати, скільки їм того забажається. Вони активно залучаються по догляду за своєю дитиною в інтенсивній терапії, що в подальшому допомагає краще адаптуватися. Бо якщо ми саме ідеально виходимо дитину, а потім випишемо з мамою додому, і що ж з нею робити? Що таке метод кенгуру? Це чудова розвиваюча методика. Насправді вона заснована ще в 80-х роках в Колумбії. Чому? Тому що там була недостатня кількість ковізів, і банально дітей приклеювали на маму, прив'язували, щоб вони не замерзли. Mm-hmm. А потім виявилося, що оці от діти, які виходжені в методі кенгуру, розвиваються значно краще, ніж ті, які виходжені в ковізі. Тобто в кенгуру менш стресове середовище для дитини. Материнське серцебиття, так як внутрішньоутробно, дитину заспокоює. Mm-hmm. Мама дихає, вона стимулює дихання своєї дитини, тому що недоношені діти, на жаль, мають неритмічне дихання, в них часто бувають такі проблеми, як апноя, вони забувають дихати. Плюс тактильна стимуляція. Наша шкіра – це величезне поле рецепторів, і таким чином ми стимулюємо розвиток головного мозку. А крім того, ще пахне грудним молочком, ну і так швидше ми покращуємо і грудне вигодовування для дитини. Олесю, хочу вже перейти, власне, до теми створення асоціації, підтримки, яку отримують батьки. Наскільки складно опинитися уже за межами лікарні? Потрібні лікарі, потрібні консультації, потрібні, і, на жаль, їх немає всіх у одному місті, правда? І дійсно, на жаль, в нас поки що немає такої єдиної системи догляду і ведення дитини від народження там до року, до 3, коли консиліум спеціалістів її наблюдає. І для того, щоб взагалі полегшити життя батьків, і була саме створена асоціація батьків перечасно народжених дітей «Ранні пташки», в нас є дуже багато наших координаторів по регіонах, в нас є цілодобові вайбер-чати, групи у Фейсбуці. Тобто, якщо в батьків виникають будь-які питання, вони відразу можуть туди звертатися, тому що у лікарів своя задача, вони спасають дитину, за що їм низький уклін, а всі інші питання ми готові вирішувати. У нас є програма допомоги, коли вони можуть отримати картку, і це дає змогу отримати знижку в різних центрах реабілітаційних. Це абсолютно безкоштовно, тому ми запрошуємо до нас написати або зателефонувати і отримати таку картку. У наших дівчат на першому році життя їхніх хлопчиків, дякувати Богу, все прекрасно. Але так не завжди. Перший рік життя в чому загрози? Все залежить в значній мірі від гестаційного віку, на якому народилася дитина, і від маси, з якою народилася дитина. Уже оці от фактори, вони определяють подальшу адаптацію дитини. На момент, коли дитина виписується, в основному лікар уже формує
рекомендує мамі: так, ти зверни увагу сюди, гемоглобін проконтролюй стільки-то, нейросонографію повтори тоді-то. Ну і в принципі на перший там місяць часу вже, тому що розпланувати на весь рік життя це нереально, а от уже від ситуації, яка виникає далі, спрямовується і далі. Але звичайно, що потрібно відвідувати лікарів. Завдання матері лише вчасно звернутися. От лікар їй сказав через 2 тижні, значить через 2 тижні, а не через 2 місяці. Перший рік життя – це золотий час навіть для тих дітей, які справді проблемні, для того, щоб максимально їх реабілітувати. Так званий діагноз дитячий церебральний параліч, він уже, звичайно, ставиться після року. Але навіщо до цього відтягувати? Олесю, і останнє до вас запитання. Чому зараз долучилися до акції зі збору коштів на обладнання для ранніх пташок? Ми нещодавно асоціацією проводили опитування, скільки в середньому родина витрачає на виходжування недоношеної дитини. І виявилося, що мінімум – це приблизно 50 тисяч гривень, від 50 до 100 тисяч гривень. Якщо це двійня, уявіть, або трійня, це все помножується на 2 і на 3, це просто колосальні суми. А знову ж таки, ніхто до цього не готовий, це все стається раптово. Тому коли хоч якось можна допомогти родині, я вважаю, що потрібно всім долучатися, всім в цьому брати участь і таким чином хоч якось підтримувати і маленьких поспішак, і батьків. А я хочу звернутися до наших глядачів. Від передчасного народження дитини ніхто не застрахований, а от допомогти рятувати таких діток може кожен. Підтримати у придбанні необхідного обладнання для ранніх пташок можна за реквізитами, які бачите на своїх екранах. Олено, я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали і розповіли свій дуже позитивний, насправді, приклад. Здоров'я усім вашим діткам. Дякую. І дякую ще раз. А вже за кілька хвилин ми розкажемо про молоду жінку, якій допомогли у придбанні слухових апаратів. І її вдячність втілилася у створенні соціального проєкту для людей з порушенням слуху. Дочекайтеся. Нагадаю лише, що наше місто добра ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Мої вітання. Ви дивитеся програму «Місто добра», двері якого завжди відчинені для небайдужих, а будуємо ми його разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». У сучасному світі чимало факторів, що впливають на зниження слуху. Особливо молодь складно уявити без навушників. І оскільки порушення слуху не завжди помітно суб'єктивно, дуже важливо вчасно його виявити. Цим і перейнялася наша наступна героїня. Більше у сюжеті. «Вбережіть свої вуха від тиші» – таким закликом стартував соціальний проєкт «Unmute». Його ідейники облаштувалися у невеличкій кімнаті зі звукоізоляцією у КПІ, аби кожен охочий безкоштовно перевірив свій слух. «Мют» є в усіх гаджетах така опція – це вимкнути звук. «Unmute» – тобто вимкнути звук. Вимкнути звук для людей з порушеннями слуху. Спершу оглядають вухо, щоб виключити ймовірність неправильного функціонування цього органу через вушну пробку. Далі проводять скринінг-тест на 3 основних частотах і 2 амплітудах. І якщо на цьому етапі є підозри у порушенні слуху, тоді перевіряють на аудіометрії. У нас все чудово. Да? Да. Слава Богу. І лише за наявності бодай якогось відхилення від норми, спеціалісти центру слухопротезування рекомендують пройти вже комплексне обстеження, щоб не опинитися у суцільній тиші. Власне, як це втратити повністю слух, знає і сама Наталя, засновниця проєкту. За 4 роки я захворіла на двосторонній отит. Це дало ускладнення і потім все якби поглиблювалося. Наразі діагноз такий двостороння сенсорно-невральна туговухість. І цього літа прийшов час замінити слухові апарати на більш потужні. Однак їх вартість була жінці не по кишені. Тож друзі та небайдужі люди допомогли Наталі зібрати необхідну суму. Мало того, вона виявилася трошки більшою, ніж потрібно було. Ну, я не встигла сказати «горщик не вари», кошти якби зібралися. І ще плюс компанія, яка займалася моїм слухопротезуванням, вони зробили мені знижку.
Наталя вирішила залишок зібраних коштів направити на добру та корисну справу. І акт подяки втілився у масштабний соціальний проект, який покликаний не лише допомогти вчасно виявити порушення слуху, а й захистити права людей, які його вже втратили, надавати їм психологічну підтримку, сприяти навчанню, стажуванню та соціальній адаптації. Та найголовніше, жінка настільки захопилася цим проектом, що навіть змінила свою діяльність, залишивши і посаду держслужбовця, і педагогічну освіту у минулому. Якщо пройшов, щось завершилося, треба перегорнути сторінку і йти далі. Для того, щоб йти до дітей і проводити майстер-класи, треба горіти. Це творчість. Ти не прийдеш такий, ну давайте, там щось зробимо. А давайте, треба запалити, для того, щоб запалити інших, треба горіти самому. Наталя Петренко сьогодні у нашій студії. Добрий вам вечір. Ну, я вам одразу скажу, ви велика молодець. Те, що побачили в сюжеті, правда, надихає. Скільки ось цей проект, скільки йому вже часу? Цей проект новонароджений. Презентацію було зроблено 2 листопада лише, але вже 14-15 листопада ми провели успішну, гарну акцію в КПІ по перевірці слуху і йдемо далі. Тобто це не якийсь стаціонарний кабінет, ви мобільні, і якщо хтось з наших глядачів, наприклад, зацікавився, де йому вас шукати? Це можна зробити в компанії «Все для вуха», яка є нашим партнером. У них є спеціальний облаштований кабінет для повного взагалі обстеження. На такі акції брали обладнання пересувне. І в інституті КПІ там просто було приміщення спеціально обладнане. Це їхня радіорубка місцева. Але вона ідеально підходила під нашу акцію, тому там нам вдалося провести. От із цього заходу, в якої кількості людей були виявлені якісь проблеми зі слухом? Дана акція підтвердила, в принципі, статистику, яка існує і відома на сьогоднішній день. Кожна 10-та людина має порушення слуху. За 2 дні, ну там не повні дні, ми перевірили 104 особи. З них у 6 чоловік виявили порушення. У вас є вже своя команда, з якою от уже зараз працюєте і в майбутньому плануєте розвивати свій проект? Команда є, зовсім невеличка. Ми з радістю чекаємо нових членів, ентузіастів, я не знаю, людей, які будуть з нами на одній хвилі, раді співпраці і роботі. Але це робота волонтерська, правильно? Так, на сьогоднішній день поки що ми йдемо таким шляхом. Про кошти. В сюжеті було сказано, що запустити проект вдалося завдяки знадлишку зібраного вам на допомогу, але ну я не думаю, що це великі кошти. Хто зараз допомагає? Зараз допомагають наші партнери і, в принципі, дуже багато, не дуже багато, але є компанії, які відгукуються, і люди, які відгукуються просто допомогти. Хтось може дати там приміщення, хтось може там дати людей, тих самих волонтерів, хтось ще на якусь таку допомогу посильну ми приймаємо з задоволенням. Щодо ваших мотиваційних програм, лекцій, наскільки це приносить вам задоволення і ефект для тих, хто приходить на них? Це ще поки що у нас в планах, тому що ми тільки створилися, провели акцію. Але мене особисто це дуже надихає, і я дуже хочу про це говорити, і я дуже хочу зібрати людей з порушеннями слуху. Я знаю, наскільки складно. Мені було дуже складно, тому що не було прикладу якогось, на який би я дивилася і казала, о, да це ж нормально, та це ж просто, я все зможу. Тому що, в принципі, такі люди, вони або десь в закритих групах, або вони соромляться, або вони цього не афішують. Доки я не почала от цей проєкт так активно і сама про це говорити, то я навіть не знала нікого такого, як я. А зараз вже зібралося таке от коло і класно. І хочу нагадати, що вашої підтримки потребують передчасно народжені дітки з усієї України. Наразі збираються кошти на закупівлю пульсоксиметрів, ламп фототерапії та інфузомату для пологових будинків, адже без цих апаратів виходжування найменших пацієнтів просто неможливо, навіть якщо за справу братимуться найдосвідченіші лікарі. Усі ми – лише маленька частинка надзвичайно великого світу. Але кожна частинка нашої доброти має величезне значення. Не забувайте про це.
Я дякую вам, Наталю, що сьогодні завітали до нас і розповіли свою історію. Також дякую вам, Інесо, за те, що робите щодня, ну і за те, що прийшли сьогодні до нас. Усі історії нашого міста добра ви також зможете знайти у Фейсбуці. Заходьте на сторінку програми, залишайте коментарі, звертайтеся по допомогу. На усі ваші запити ми обов'язково відповімо. Це місто ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Побачимось за тиждень у місті добра на телеканалі «Київ».